Нині у ліцеї «Перспектива» відсутня власна спортивна зала, яка повністю відповідала санітарно-гігієнічним вимогам. Немає актової зали, не вистачає і навчальних аудиторій. Їдальня ж розташована у дуже малому приміщенні. Всі ці проблеми мав вирішити новий корпус, будівництво якого вклали близько 8 мільйонів гривень. Але у 2018 році роботи на об'єкті зупинились. Отам, де закінчується будівля, там починається будівля майбутнього, оця вона будівля спортивного залу. Угу. І там зроблені розтворки, забетоніровані, які, на яких буде змонтована в майбутньому поли, а потім змонтована вся будівля. Якщо ще надалі вона буде так стояти, вона порушиться, і всі гроші, які були сюди виділені, вони всі будуть на вітер. Тому так, дійсно потрібно це терміново займатися цим і добудову зробити. Поруч річка Суха Московка, тому у фундаменті майбутнього спортзалу понад 150 свай. Зроблена бетонна підлога та стіни першого поверху. Електричну мережу, воду та каналізацію вже підведено. Аби завершити реконструкцію ліцею, заклад потрібно включити до державної програми «Велике будівництво», зазначив виконуючий обов'язки міського голови секретар міськради Анатолій Куртєв. Дійсно, ми вирішили, що цей проект повинен бути реалізован в рамках президентської програми «Велике будівництво». І ми будемо все робити, щоб його реалізовувати у 2022-2023 році. Надалі будемо і так же працювати. Ще й хочу сказати, що в проєкті «Велике будівництво» програми президента України ще буде 15 об'єктів, які ми плануємо також реалізувати у 2022 році. У міськраді зазначають, наразі триває коригування проєктно-кошторисної документації щодо реконструкції ліцею. Орієнтовна вартість проєкту становить понад 50 мільйонів гривень. Артур Туркін, Юрій Поворознюк, телеканал Z.